Здував німецький кіль. Там потужний торнадо пронесся містом. Ось бачите, постраждали щонайменше 6 людей. Троє зазнали взагалі важких травм. Людей просто викидало у море. У місті з корінням виривали дерева та крівлю з дахів будинків. І німецька метеорологічна служба, ось бачите, прогнозувала, що швидкість вітру сягала 110 кілометрів на годину. Ну, на щастя, не можемо сказати, що щось подібне коли-небудь відбувалося в нашій країні.